Юрія Сиротяка, військовослужбовця 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України. Пане Юрію, бачимо вас і бажаємо здоров'я. Вітаю, товариство, з річниці російсько-української війни повномасштабної, вже 5-та окрема штурмова бригада. Скажіть, а от за рік, що змінилося на Донбасі? Які ключові відмінності лютого минулого року і зараз ви бачите? Минулого року ми починали, коли ворог вірив, що він візьме Київ за 3 дні. І українське військо, військове угрупування на Донбасі було загрожене оточенням і знищенням. Цього року ми бачимо, що російське угрупування на Донбасі методично знищується. І хоча ми тут і тримаємо оборонні бої, зокрема в районі Бахмута, але ми розуміємо, що це останні спроби російських окупантів атакувати. Змінилося багато що. Змінилися настрої. Є певні проблеми у нас зі зв'язком з Донецьким регіоном, де коли наші військові вмикаються навіть з засобами зв'язку, звичайно, що зв'язок може просідати, тому що насичене життя бойовими подіями. Пане Юрію, готові вас далі слухати? Я перепрошую, просто тут в околицях іде бій артилерійський і стрілецький. Ми розуміємо, можливо, це. Зв'язку. Тобто, якщо минулого року влітку ми зрозуміли, що... Ми розуміємо, так. Найперше виникає така ситуація. Коли починається шалений артилерійський обстріл, завжди просідає зв'язок у військових, з якими ми на зв'язку, особливо у прямому ефірі. Але ми пробуємо відновити. Пане Юрію, спроба номер 3 зникає. Ну, головне, щоб наш спікер і його побратими були в безпеці в цей час, тому що ми розуміємо, що ворог взагалі не рахує артилерійських снарядів, хоча в українській розвідці повідомляли про те, що снарядний голод уже настає в лавах окупанта, і відповідно вони змушені зменшувати кількість обстрілів, якщо раніше їхня кількість досягала 60 тисяч за добу випущених снарядів по позиціях наших бійців, то зараз очікується навесні 15-20 тисяч. Це теж колосальні, просто колосальна кількість, але відчуваєте різницю, так? Намагаємося поговорити з паном Юрієм, тому що хочеться поговорити з ним і про гвардії наступу, тому що він безпосередньо представляє 5-й окремий штурмовий полк Збройних сил України, а гвардії наступу, їх основний напрямок – це буде саме штурм. І штурмовикам дістається немало на цій війні, але від них залежить безпосередньо зачищення територій. І тому рівень підготовки їхні обіцяють безпосередньо. Належний, так. Ми повідомили про те, що гвардії наступу будуть в першу чергу відправлені на війну ті, хто вже є професіоналами, хто має досвід 2014 року, а потім лише після кількамісячного навчання будуть відправлені новомобілізовані після навчання і після злагодження, як завжди відбувається у війську. Пане Юрію, пробуємо говорити. Ще раз перепрошую, кажу, сьогодні дуже інтенсивні бої тривають у нашій ділянці фронту, можливо, тому і Starlink не хоче працювати. Так, ми просто вас не перебиваємо, дайте відповідь на наше питання, ми будемо мовчати. Кажу, очевидно, ми маємо зараз, ми розуміємо, що по-іншому розвивається війна на Донбасі. Тут не тільки останні дні лютого, а на моє тверде переконання, це останні спроби росіян тут наступати. Зрозуміло, що після того довгого річного російського лютого, який ми більше року переживаємо, наступає українська переможна весна. Наше головне завдання, як контингенту в Бахмуті, обесилити, обезкровити. Так, на жаль. Є проблема, але ну, мені імпонує, як Юрій Сиротюк перепрошував через те, що через артилерійський обстріл зникає зв'язок. Цьому всі наші військові. Так.